птах, який живе одразу кількома ролями і змінює хід подій у чужих гніздах ще до того, як його помітять. Його голос знають усі, але справжня історія ховається в деталях. Точний таймінг, чужі гнізда, дивна поведінка пташенят і дорослі птахи, які працюють на нього, навіть не усвідомлюючи цього. Тут є речі, які запускаються ще до вилуплення, і наслідки, які неможливо відкотити назад. Чим далі, тим більше відкривається дрібниць від зозулі, які тримають увагу і не дають відволіктись до самого кінця. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Обіцяю, тут пізнавально. І полетіли дізнаватись цікавеньке. Підміна в гнізді. Як усе починається. Зозуля обирає гніздо не випадково, а після спостереження за поведінкою птахів і їх графіком кладки. Вона підлітає у момент, коли господарі відсутні або відволічені. І діє максимально швидко, вкладаючись у кілька секунд. За цей час у гнізді з'являється нове яйце, яке повторює колір і малюнок оригінальних. І водночас може зникнути одне з рідних. Візуальна схожість настільки точна, що кладка виглядає звичайною навіть при близькому огляді. У різних самок формуються свої лінії забарвлення, які відповідають конкретним видам птахів. Тому шанс прийняття зростає. Після цього зозуля зникає, не повертаючись до гнізда, і весь процес переходить під контроль господарів. Вони продовжують висиджування у звичному ритмі, не маючи сигналів для відмови. Інстинкт підтримує однакове ставлення до всіх яєць, що лежать поруч. Важливу роль відіграє саме момент підміни, бо навіть невелике зміщення у часі знижує успіх. Усе виглядає як коротка дія з довгим ефектом, де результат формується вже в перші хвилини. І далі події розгортаються без участі зозулі, але за сценарієм, який вона запустила. Один виріс, усі зникли. Ріст і відповідь інших птахів. Зозуленя швидко збільшується в розмірах і займає майже весь простір гнізда, змушуючи дорослих птахів змінювати спосіб підльоту і годування. Воно постійно подає сигнали, які підтримують високий темп доставки їжі. І цей темп не падає навіть при зростанні навантаження. Дорослі птахи реагують на відкритий дзьоб і рухи, орієнтуючись на сигнал, а не на зовнішню схожість. Різниця у вигляді не зупиняє їх, бо ключовим залишається стимул годування. Паралельно в природі формується відповідь. Деякі види навчилися відрізняти чужі яйця за дрібними деталями і викидати їх. Це запускає новий виток змін, де зозулі підвищують точність маскування і розширюють вібрації забарвлення. У різних місцях цей баланс виглядає по-різному, залежно від того, хто швидше підлаштовується. Частина птахів змінює поведінку біля гнізда, частина – структуру кладки. У відповідь зозулі коригують час підкидання і спосіб підходу. Виникає постійний рух, де кожна дія викликає реакцію. І навіть при цих змінах основний результат часто лишається тим самим. Одне велике пташеня отримує весь ресурс, бо викидає всіх інших пташенят з гнізда. Уся сцена виглядає як система, що постійно перебудовується, але не зупиняється. І от у всій цій історії є ще одна деталь, яка тримає все разом. Так само, як у природі працюють точні дії, тут теж усе тримається на конкретних людях. Хочу реально подякувати кожному, хто підтримує цей канал через Монобанку. Особливо на цей раз величезне дякую топ-донатерам Олександру Закаржевському та просто шокуючому донатеру Юрію Щубелка. Неймовірні. Дякую. Також величезне дякую анонімному котику та Дмитру Михалику. Ви всі неймовірні. І хто підтримує канал гривнею, і хто підписується, коментує. Ціную кожного. Без вас не було б мого контенту. І це не перебільшення. Ти буквально впливаєш на те, що тут виходить далі. Якщо тобі заходить такий формат і хочеш, щоб його було більше, можеш теж підтримати через Монобанку. Але основне зараз навіть не це. Найважливіше – це підтримка нашої армії. Бо поки тут можна спокійно дивитися відео і розбирати такі історії, хтось прямо зараз бореться за нас. За те, щоб це взагалі було можливим. І кожен донат туди – це не абстрактна допомога, це конкретний результат. Обладнання, зв'язок, захист життя. Тому якщо обирати, куди донатити в першу чергу, відповідь очевидна. Дякую за увагу і що не перемкнули. А тепер далі до ще цікавіших деталей про зозулю.
голос, який рахують. Кування зозулі має чіткий ритм і повторюваність, що дозволяє йому розноситись далеко і довго тримати увагу. Самець може видавати серії однакових звуків, позначати територію і свою присутність. Інші самці сприймають ці сигнали як межі і рідше вступають у прямі конфлікти. Для самок цей звук стає орієнтиром під час пошуку партнера і території. У лісі формується звукове поле, де кожен сигнал має значення і впливає на поведінку інших. Люди здавна почали рахувати ці звуки, і традиція закріпилась у культурі. Самки звучать інакше, їх голос швидший і менш ритмічний, що додає різноманіття сигналам. Разом це створює відчуття складної системи комунікації. Кожен звук виконує конкретну функцію і підтримує порядок у просторі. І коли прислухаєшся уважніше, стає зрозуміло, що це не випадкові звуки, а частина структури. Силует хижака. Зозуля у польоті виглядає так, що дрібні птахи реагують на неї як на загрозу, ще до того, як встигають розібратися. Її форма тіла, довгий хвіст і рухи крил створюють образ, який дуже схожий на яструба. У лісі це спрацьовує миттєво. Птахи починають подавати тривожні сигнали, різко змінюють траєкторію польоту або зриваються з місця. У цей момент виникає короткий хаос, у якому зозуля отримує кілька критичних секунд. Вона використовує ці секунди, щоб наблизитися до гнізда або пройти через територію без зайвої уваги. Деякі птахи можуть навіть залишити гніздо, реагуючи на силует, і цього достатньо для дії. Схожість не є ідеальною копією, але її вистачає для запуску реакції. У різних умовах ефект може відрізнятися, але сам принцип працює стабільно. Зозуля не вступає у конфлікт і не витрачає енергію на переслідування. Вона користується реакцією інших. Кожен такий проліт виглядає звичайно, але в ньому вже закладена перевага. Це не разовий трюк, а повторювана модель поведінки. І чим частіше вона спрацьовує, тим більше вона закріплюється в екосистемі як робочий інструмент. Раціон без конкуренції. Зозуля харчується тим, що більшість птахів обходить стороною. І саме це дає їй стабільну перевагу. Вона поїдає гусінь із жорсткими волосками, які можуть бути токсичними або подразнювати слизову інших птахів. Її травна система справляється з цим кормом без проблем. І вона отримує доступ до ресурсу, який майже не використовується. У періоди, коли гусені стає багато, зозуля може активно очищати дерева від шкідників. Це створює ситуацію, де вона не конкурує напряму з іншими видами за їжу. Вона рухається між ділянками, де є така здобич, і швидко реагує на зміни в середовищі. Її раціон виглядає вузьким, але на практиці він відкриває стабільний канал живлення. Інші птахи в цей час змушені ділити між собою більш популярні джерела їжі. Така стратегія знижує тиск і дозволяє триматися в різних умовах. Вона не залежить від одного виду корму, а використовує те, що доступно в конкретний момент. І це робить її менш вразливою до змін. У результаті вона займає нішу, яка майже не перетинається з іншими. Самостійні міграції. Зозулі здійснюють довгі міграції, і молоді птахи роблять це без супроводу дорослих. Вони вирушають у перший переліт, не маючи досвіду і не отримуючи маршруту від батьків. Орієнтація відбувається за внутрішніми механізмами, які активуються в потрібний момент. Вони долають тисячі кілометрів, перетинаючи різні кліматичні зони і змінюючи умови середовища. На шляху вони знаходять місця для відпочинку і продовжують рух у заданому напрямку. Помилки в такому маршруті означають втрату шансів на виживання, тому точність має значення. Дослідження показують, що багато маршрутів повторюються з року в рік. Це виглядає як вбудована карта, яка не потребує навчання. Птахи рухаються по ній, коригуючи шлях залежно від умов. Навіть перший переліт проходить успішно для значної частини популяції. Така поведінка виглядає як складна система навігації. Вона працює без зовнішніх підказок і не залежить від досвіду інших. І саме це робить міграції зозулі одними з найбільш цікавих серед птахів. Різні зозулі – різні правила. Не всі зозулі живуть однаково, і це відкриває набагато ширшу картину. Існують види, які не використовують чужі гнізда і будують власні, самостійно вирощуючи пташенят.
У них інший розподіл часу, інша поведінка і зовсім інша стратегія виживання. У тропічних регіонах з'являються варіанти, які відрізняються ще сильніше, адаптуючись до місцевих умов. Деякі види можуть змінювати підхід залежно від ситуації і доступності ресурсів. Це означає, що в межах одного роду існує велика різноманітність. Одна модель поведінки не пояснює всіх. Різні середовища формують різні рішення, і кожне з них працює у своїх умовах. Це розширює уявлення про зозуль і додає нові рівні складності. Коли дивишся на всі ці варіанти разом, стає видно, що стратегія не є жорсткою. Вона гнучка і змінюється разом із середовищем. І саме ця здатність дозволяє їм залишатися ефективними. Пам'ять і аналіз. Зозулі орієнтуються не лише на інстинкти, а й на інформацію, яку накопичують. Вони запам'ятовують розташування гнізд, особливості територій і поведінку птахів. Це дозволяє обирати місця, де шанс успіху вищий. Кожна дія базується на оцінці ситуації, а не на випадковості. Вони можуть змінювати поведінку залежно від умов і досвіду. Це виглядає як робота з даними, де кожен фактор має значення. Така здатність підвищує ефективність і знижує ризики. Вона дозволяє адаптуватися до змін і знаходити нові рішення. У різних середовищах це проявляється по-різному, але принцип залишається. Зозуля не діє однаково у всіх випадках, вона підлаштовується. І саме це робить її поведінку більш гнучкою. У підсумку кожен рух виглядає простим, але за ним стоїть складна підготовка. Чому доросла зозуля не знає своїх дітей? Зозуля живе так, що ніколи не бачить власних пташенят після відкладання яйця. Вона не повертається до гнізда і не має жодного контакту з потомством на будь-якому етапі розвитку. Це означає, що між ними не формується жодного зв'язку, який характерний для більшості птахів. Пташеня росте, не отримуючи жодного прикладу поведінки від біологічних батьків. Усі ключові дії, які воно виконує в перші дні життя, вже вбудовані і не потребують навчання. Доросла зозуля в цей час продовжує жити окремо, займаючись своїми маршрутами і пошуком наступних гнізд. Вона не знає, чи вижило її потомство, і не має механізму це перевірити. У природі це виглядає як повне розділення ролей без жодного перетину. Кожне покоління проходить той самий шлях самостійно, без передачі досвіду напряму. Молоді зозулі виростають і починають діяти так само, ніби повторюють сценарії, які ніколи не бачили. Це створює дивний ефект. Складна поведінка зберігається без контакту між поколіннями. І саме ця деталь змушує дивитись на зозулю інакше, бо вся її стратегія працює без жодного виховання. Історія зозулі складається з дрібних рішень, які збираються у чітку систему і повторюються з року в рік. Коли бачиш ці деталі разом, ліс починає виглядати інакше, бо в ньому постійно відбуваються події, які майже не видно. Підписуйся, якщо хочеш ще більше таких історій, де звичні речі відкриваються з неочевидного боку. Тут буде ще глибше і ще цікавіше. І напиши в коментарях, як думаєш, що швидше зміниться – поведінка птахів, які приймають чужі яйця, чи стратегія зозулі? Просто цікава ваша думка. Дякую за перегляд, бережіть себе та природу. Слава Україні та її героям!